За конец прошлого года проводился ремонт входной группы, проводился ремонт холла, катался асфальт на придомовой территории. Ну, до ремонта были разрушены ступеньки, разбиты стекла на тамбуре, стекла крыша. Коли була взимку неприємна погода, дістатися лікарні неможливо було. Поручні не було, і я взагалі переживала за людей, які з обмеженими можливостями, тому що пандуса не було. Нам нужна була допомога. Тобто сам родственник не мог, пацієнт або пацієнт на інвалідному кріслі не мог заїхати сюди. Тобто треба було допомогти йому, щоб він з усиллями, ну, все-таки добрався сюди в амбулаторію. Пандус и все это землеустройство, это было сделано за счет денег Национальной службы здоровья Украины. Сейчас это очень удобно, зимой это тепло, можно поставить детские коляски, можно сесть отдохнуть, можно подождать в очереди. Взагалі дуже приємно. Безперешкодно, можливо, піднятися сходами, там є зручні поручні. І мені зручніше, і всім тим людям, які потрапляють до лікарні. Останні 5 амбулаторій, які знаходяться по всьому району, за останні 3 роки капітально відремонтовані. Ми повністю начинені мебелью, апаратурою за счет городського бюджету на суму 372 тисячі гривень. Для нових амбулаторій, для забезпечення кабінетів. Спасибо і городському голові, і міській раді, і департаменту, які, в общем-то, допомагають, підтримують.